Привіт всім! У нас сьогодні 19 червня, і ми приїхали на поля, де ми досліджували три культури і три системи контролю бур'янів. У нас від останнього обробітку пройшло трошки більше тижня, і цей тиждень у нас лили дощі. Станом на сьогодні соняшник, він от приблизно 1.20-1.30 метрів у висоту. І тоді, коли дощі минули, вже можливості для пізнього просапування з підгортанням тут не було. А на такій висоті ми б тут просапним культиватором зробили більше проблема, ніж позитивів. Ми на ділянці із повністю механічним контролем бур'янів. І як бачите, от невелика частка бур'янів в рядку, якась частка лободи у нас залишилася, але в цілому соняшник доволі чистий і непогано розвинутий. Це в нас ділянка із гібридною системою контролю бур'янів. У нас тут спочатку було внесено ґрунтовий гербіцид, і тільки пізніше проведено просапування. Соняшник виглядає ось так. І ми бачимо, що в рядку тут також є бур'яни. Як на мене, мабуть, рядок в гібридній системі він більш забур'янений. Ось так у нас виглядає нижній ярус. Що цікаво, ось по цій гібридній схемі контролю у нас є в рядку злакові бур'яни. На повністю механічному контролі злакових бур'янів у нас не зустрічалося. Можливо, це пов'язано із ділянкою на полі, але в цілому ось така закономірність, вона в нас зараз помітна. Висота соняшника на цій ділянці так само десь 1.20-1.30 метрів. Зараз ми викопаємо кілька різних рослинок і порівняємо їх з різних ділянок. Ну і третя ділянка по соняшнику. У нас тут повністю хімічний контроль бур'янів. Це у нас край поля, розвороти. І тут от рівненькою смужкою виглядає так, як ніби ось цей соняшник отримав по шапці, отримав подвійну норму. Ну і далі у нас йде соняшник зеленіший. Тут внесено два гербіциди. Ось тут ще один стик. Так, три, мабуть, що рядки. Ось цей рядок, ось цей рядок і ось цей рядок. Можливо, це у нас перекриття від оприскувача. Можливо, це також соняшник із подвійною нормою. Але виглядає він ось так. Після внесення страхового бур'ян сильно покрутило. Частина бур'яну видно, що вона відмерла, але за пару днів після внесення страхового тут пішли дощі. Дощі йшли тиждень і станом на зараз, ну, я не скажу, що тут міфрядка значно чистіше. По бур'яну видно, що йому погано, його покрутило, але він все ще в міфряді зелений, і він вегетує. Є ділянки на повністю хімічному контролю бур'янів, які у нас заросли злаковими бур'янами. Соняшник тут, незважаючи на ґрунтовий та страховий гербіцид, в нижньому ярусі має доволі багато вегетуючих бур'янів. Хоча зверху він, звісно ж, зелений.
Тепер оцінимо рослини, як вони виглядають поряд, одна біля одної. Отже, на всіх трьох ділянках у хаотично обраних місцях я вибрав більш-менш типові рослини соняшника із двох різних точок. Перші дві рослини – це у нас повністю механічний контроль бур'янів. І тут у нас висота доходить до 1.40 м. Друге – це у нас гібридний контроль бур'янів, ну і соняшник тут також у межах 1.30 м, 1.40 м. Ну і третя ділянка – це у нас ґрунтовий та страховий гербіцид, два гербіцидних обробітки, і ці рослини також у нас по висоті доходять до 1.30 м, 1.40 м. Тобто, можемо констатувати, що станом на сьогодні, якщо не брати тих ділянок, де гербіциду попало подвійна норма, соняшники виглядають доволі схожими і близькими по висоті. Проміжні підсумки по соняшнику. Я спочатку побачив соняшник після механічного обробітку і трішки засмутився, бо ж механіка не зробила поле чистим, механіка не прибрала бур'яни повністю, частина бур'янів у нас залишилася в рядку. Але потім я зайшов на другу, зайшов на третю ділянку і трішки заспокоївся. Хімія також не забирає абсолютно всього бур'яну. Важливо, що соняшники на всіх трьох ділянках у нас станом на сьогодні виглядають непогано і відносно однакової висоти. Що ще мене наштовхує на роздуми? Ось оці ділянки, де соняшник отримав подвійну норму гербіцида, ну тут соняшнику явно погано. Якщо ми маємо візуальні ознаки, якщо ми бачимо прям неозброєним оком, що соняшнику погано, чи не означає це, що тому соняшнику, якому досталася одинарна доза гербіциду, що на нього це також негативно впливає, що на нього це також трішки його придавлює? Ну що ж, відповідь на це питання ми отримаємо пізніше. Ми будемо оцінювати це поле із прогнозом врожайності і обов'язково будемо тут моніторити обмолот і врожайність цього соняшника на трьох різних ділянках. Саме врожай покаже нам результат, чи дійсно гербіцид навіть в невеликих нормах він придавлює соняшник.